Мінливість погоди в останні дні додала роботи працівникам інсультного центру в Кропивницькому. Нині тут лікують 37 пацієнтів. Святкувати професійне свято медикам не вистачає часу, адже за статистикою кожні 4 хвилини в Україні трапляється інсульт, а кожні 10 фіксують летальний випадок. Сергій Кочерга понад чверть століття лікує пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Нині він очолює інсультний центр лікарні швидкої меддопомоги в Кропивницькому. Каже, коли до нього потрапляє пацієнт, на рахунку кожна хвилина. Працюємо в такому режимі, приїжджають швидкі допомоги, хворі вкрай важкі, потрібно оказувати допомогу от зараз, тільки зараз. Для того, щоб проводити новітні технології лікування хворих, наприклад, тромболізис, у нас є 3,5-4 години від початку інсульта. Якщо хворого привозять пізніше, ми вже не можемо йому ввести ці препарати. Оперативно провести діагностику пацієнту вдається завдяки новим комп'ютерним томографам. Він предназначений для обстеження хворих, для визначення ішемічний чи геморагічний інсульт. Працює практично цілодобово. Хвороба вражає в основному жінок, констатує лікар. Зазвичай у зоні ризику люди за 50, які мають супутні проблеми зі здоров'ям. Цукровий діабет, гіпертонію, серцеві захворювання. Медики кажуть, аби попередити інсульт, слід не лише дотримуватися здорового способу життя, а й щоденно вимірювати артеріальний тиск. Медсестри інсультного центру роблять це по 60 разів на день. Виміряли тиск і знімальній групі CBN. 100 на 70. Інсультному центру міської лікарні швидкої меддопомоги майже 3 роки. Нині в ньому працює 6 десятків фахівців. Проте медичного персоналу не вистачає, визнає очільник медзакладу. Отток кадров не зв'язаний з якимись тяжкими фізичними чи душевними потрясеннями во время роботи. Ми к этому привикли і ми будемо виконувати любую поставлену медицинську задачу. Но, к сожалению, уровень заробітної плати, ми говоримо на даний момент, говорить о том, що середній медперсонал і санітарочки, младший медперсонал іщуть большого заробітку, к сожалению, за границей. Щороку у центр потрапляє понад 800 пацієнтів із інсультом. З квітня 2020-го тут обслуговують людей не лише з Кропивницького, а й з усієї області. Завідувач Сергій Кочерга каже, якщо в людини спостерігається раптове порушення мови і зору, рухів у кінцівках, а також є сильний головний біль, це може бути симптомами інсульту. Тож негайно слід викликати швидку. Олена Данилишин, Анна Гончаренко, телевізійні новини CBN.